Україні зафіксовані кілька випадків зараження ботулізмом. Один із них – летальний. Труїлися в'яленою рибою одного виробника жителів Вінниці та Києва. Як не стати заручником складної та небезпечної хвороби? Дивіться далі. Цього року на Миколаївщині не зафіксовано випадків захворювання на ботулізм, констатують медики. Найбільшу загрозу влітку може становити копчена та в'ялена риба, особливо та, що не випотрошена. Проте попит саме на таку рибу підтверджують продавці. Вона смачніша. Хай супермаркети свої, та що красива упаковка в їх красива упаковка. Ну скільки вона лежить, ніхто не знає. Скільки. А ми беремо трошки. Ми беремо трошки, щоб його продати і наступний раз взяти свіже оп'ять. Все. Ми не набираємо. Нас оце, що то в мене товара оце. Все. В мене більше немає. Перші симптоми від зараження збудником ботулізму з'являються або за кілька годин, або навіть за тиждень. Промивання кишківника та прийом ентеросорбентів вдома не вилікують. Токсин блокує дихання м'язи. Якщо людина вчасно не звертається до лікарні, може померти. Серед токсикоінфекцій, якщо вважати це токсикоінфекцією, як воно є, це найбільш страшна хвороба. І хвороба, яка дає найбільшу випадків летального, закінчується гибелью хворого. Тож краще одразу звернутися по допомогу, особливо, коли до звичайних симптомів отруєння додаються наступні. Виражена сухість у роті, так, наступає якесь замутнення зору, якісь мушки перед очима, дуже погано, коли стає важко дихати. Лікуватися можна сироватками російського та польського виробництва, але зараз перші не возяться, другі не зареєстровані в Україні. В обласній лікарні з останньої державної закупівлі лишилася лише одна ампула. Це профілактична доза. Лікування починається від двох доз і до десятка. Ціна кожної – близько 17 тисяч гривень. Але лише ін'єкція не дає 100% гарантії на одужання. При доброму оснащенню відділення реанімації дихальною апаратурою абсолютно більшість людей, хворих на ботулізм, можна врятувати навіть без ботулінистичної сиворотки. В цій реанімації 5 апаратів штучної вентиляції легенів. Вони різні, але завідувач сподівається, що незабаром з'явиться сучасний Гамільтон. Таке придбання може стати проривом для всієї області. Однак небезпека для здоров'я і життя може чекати на вас протягом року. Взимку 2016-го до інфекційної лікарні потрапила родина, отруївшись домашніми консервованими овочами. Подружжя вилікували, але матір від ускладнень померла на 36-й день. Вони попали не відразу, там на десь друга-третя доба. Мати була дуже важка. От попала цього, вона вже поступала з розладами кровообігу, була серцево-легенева реанімація, інтубація відразу. У лікарні зауважують, не слід панікувати через ситуацію з антитоксином. Краще слідкувати за якістю продуктів, станом власного здоров'я і не нехтувати зверненням до лікаря. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.